Привіт, друзі! Сьогодні ми поїдемо... Куди? Куди поїдемо? Я не знаю, як він називається. Валтлет в Празі, але ми знаємо один, а це інший, він в минулому році відкрився, ніколи там не було. Так що приїдемо і розкажемо, як добратися до нього. Так, і що там є? Розкажемо, покажемо вам. От, взагалі останні дні літа у нас. Ну як, по температурі останні дні. Сьогодні 31 обіцяють, і завтра 31 обіцяють. Там побачимо, як буде спекотно. Разом з літом закінчується і хороша посада. Ну так. Да. Але в Чехії, як і усій Європі, ще літо не закінчується. До 20 вересня десь. Це усій Європі, так? Да. Я думав, тільки Чехії. Ні. Це в усьому світі так. Я тобі так скажу. А це тільки в країнах пострадянського простору, так? Походу, не знаю. Ага. Типу, закінчуються сезони, коли там це сонячне сонцестояння. Я не знаю. Якось так, так. Да. Зрозуміло. Приїхали ми, в преміум аутлет Прах Аеропорт. Там його назва є. Доїхати ви сюди можете загуглити. Там є 312 автобус або 263 автобус. Вони всі їздять з метро Бориславка, здається. Ну, 312 точно. От. Приїхали ми, а машин багато, парковки є, а насправді людей немає. Машини є, а людей немає. І, можливо, всі всередині, там на другому поверсі. Зараз ходимо, подивимось. Аутлет знаходиться, наче трошки за Прагою, а по літачці ви зможете сюди доїхати. Нормально. Так, по проїзному. Прага 6. Правда, відчуття, що ти десь вже за Прагою. Їдеш якимось таким селом, трохи лісами, ага. Полями. Але дядько сказав, доплачувати не потрібно. I wanna make it up to you, start something new. Кажу Олі, що готовий знімати, а також кажу, що готовий їсти вже. Бо ми коли кудись приїжджаємо або кудись приходимо, хочеться їсти. Ну що, розказуй про Міні Купер. Тут до завтрашнього дня проходить акція. Фотографуєтесь з Міні Купером, виставляєте там на сторінці в Фейсбуці і можна виграти, покататись на уікенд. I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong team. Знайшлись такі кросівочки за скільки? За 750 крон. А ось такі шкіряні зараз. Знижка, вони по 630. Ну що сказати вам, друзі, тут дуже мало людей, і це мені дуже сильно імпонує. Я люблю, коли немає людей, тут багато місця, є чим дихати, повітря, ось так. Але і магазини тут. Ну ще не всі відкрилися, то так казали. Так. Тут гарно зроблені вулички, типу, як маленька Прага, такі будиночки. Ретро-тачулі. А ще один варіант, як доїхати сюди, це до аеропорта. З аеропорта йде безкоштовний автобус прямо сюди в Алтлет. Користуйтесь. Насправді ж, ми час від часу приймаємо участь у всяких різних розіграшах, але так нічого толкового я не вигравав. Я один раз блокнот виграла, який тоді ще продала перед від'їздом в Прагу. Ось якось. Дуже хотілося, аж продала. Так, да. Але хотіла ти його думати. Дуже хотіла. Бачиш, 500 гривень коштує. На той час, 2 роки назад. Тому, якщо ми виграємо вікенд на Міні Купері, то ми будемо найщасливішими, мабуть, в цьому році. Ну а якщо ви ще не підписані на наші соцмережі, то підписуйтеся. Там... Підписуйтесь на наш канал. Там багато всього цікавого ми викладаємо раніше, ніж виходять наші відео. Набагато раніше. Тому якщо вам цікаве не тільки соціальне життя, а щось цікавеньке, то ми багато з чим ділимося.
прийшли ми додому, будемо готувати вечерю веганського боли. І зараз трошки вам покажемо. Тут поставили варитися рис. У нас червоний, можна будь-який, можна кіноа. Не знаю, за вашим бажанням. Чоловік в рапці буде різати тофу і будемо смажити його. Вона ловила рибу, а він її жарив. Риску. Мені побільше, менше Саші побільше. Тоді вкладаємо трошки зеленюшки. І трошки, наскільки ви любите зелень, Саша не дуже. Вкладаємо поменше. Тоді тофу наше підсмажене. Це рослинний білок. Далі овочі, які ви любите, перчик, морквочка полетіла, помідорки, авокадо, брокколі. Я вчора робила. Якщо ви вдруг не знаєте, як робити брокколі, миєте його, ріжете на які кусочки вам подобається, кипятите воду. Кидаєте, вода закипіла 2 хвилини, виймаєте під холодну воду і все, брокколі готові. Ну і ще один штришок нашого боу. Це хумус. Так просто зверху. До нього дуже смакує піта. Ми її теж підсмажили вже. І все. Ну, у нас лишилася остання серія служанки. Ми дивимося і смачного нам!